Колекція прикрас із латунних гільз, що були зібрані поблизу Ізюма. Експонат, створений із уламків ракети Х-31, що впали на Київ. У столиці презентували виставку арт-об'єктів, створених зі знищеної нашими захисниками російської зброї. Вироби виставили на продаж. Усі зібрані кошти направлять на допомогу нашим захисникам. Свічка з натурального воску з натуральними маслами, яка зроблена в основі зміни. Лампа з великої гільзи, а на цьому експонаті зображено кримський міст і Хаймарс із посмішкою. Втім, із усіх цих робіт Володимир виділяє інший експонат. І з ним автор пов'язує особисту історію. Їхали через Бородянку, у мене там родичі, ми заїхали і до них сусіднє подвір'я прилетіло 500 кілограм бомби. Володимир усе життя робив прикраси, але війна змінила погляд автора на мистецтво. Здавалося, що ювелірні прикраси вже нікому не потрібні. І коли люди хватали дітей, документи, машину і тікали куди далі, мені здавалося, що все ювелірні прикраси не будуть. Дмитро з Дніпропетровщини не з розповідей знає, що таке життя під ворожими ударами та у постійному страху. Натхнення я отримав, коли були масові блокаути. Ми сиділи без світла, а ще під обстрілами, і тому я так розумію, що треба нести людям світло, треба нести людям тепло. Витвір мистецтва з уламків снаряду – це брутально та динамічно, наголошують учасники та відвідувачі виставки. Тут представлено 20 експонатів авторства 6 різних митців. Цікаво, знаєте, це не перший такий раз, коли я бачу така рефлексія на тему війни, коли роблять якісь арт-об'єкти з цього металобрухту, який залишили тут нам вороги. Кожен виріб на виставці зроблений із уламків боєприпасів чи гільз. Роботу під назвою «Мадонна» створено з уламків ракети Х-31, що впала у Києві той рік у травні. Із сировиною допоміг Олексій. Волонтер від початку повномасштабної війни допомагає українським бійцям на Донеччині. В процесі так сталося, що у військових наших залишаються, знаєте, від їхньої роботи якісь залишки у вигляді цих гільз там, і подібних речей. І іноді нам їх просто презентували, типу там, ну, якщо вам треба, там візьміть, можливо, комусь буде цікаво десь використати. Спочатку це було в достатньо сирому вигляді, ми їх самі якось оформлювали, там малювали, пробували міняти якось там на донати. Потім познайомились з авторами ідеї сьогоднішньої виставки, які намагаються популяризувати сучасне мистецтво. Я взагалі дуже багато вже, більше майже 20 років працюю в креативних індустріях, я знаю, які наші люди талановиті, але часом їм не вистачає там маркетингу, організаційних питань. Ну, не кожен художник, який дуже класний художник, може там правильно зробити сайт, або дістати матеріали, або зробити на них правильну документацію, і він не має цим займатися. Головна мета організаторів виставки «Мистецтво з уламків війни» – зібрати 30 тисяч гривень на 3D-принтери для військовослужбовців. Ознайомитись з роботами митців і придбати одну з них можна на сайті проєкту. Валерія Глущенко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».